На Охрімовій горі у Житомирі руйнується старовинна каплиця Святого Миколая. Пам'ятка культури місцевого значення, збудована у 1788 році. Про це Суспільному розповів Сергій Собчук, краєзнавець, заступник голови Товариства охорони пам'яток історії та культури. Це бароко, бароковий стиль, зберігся, хто архітектор, невідомо. Але як припущення, то можна сказати, що це робота дуже відомого польського архітектора Антонія Слонєвського. За переказами, на цьому місці ще в 1472 році був збудований костел Святого Миколая. В чому розбіжності? Бо за деякими джерелами кажуть, що зруйнували його татари. Юзеф Ігнацій Кришевський, він писав, що ні, то не татари, то козаки зруйнували. В 1651-52 роках бойові дії тут в ході українсько-польської війни. Краєзнавець каже, що на місці зруйнованого костелу у кінці 18 століття звели цю каплицю. Зараз будівля належить релігійній громаді Римо-католицької церкви. Однак ще у 2018 році вирішили передати каплицю релігійній громаді Української греко-католицької церкви, каже Олександр Язловецький, єпископ-помічник Київсько-Житомирської дієцезії Римо-католицької церкви. Греко-католицька церква є нашою братньою церквою, яка також підпорядковується Ватикану, підпорядковується Папі Римському. Тому було прийнято рішення передати цю каплицю Святого Миколая їм на власність. Процес запустили, була офіційна відповідь нашого єпископа, але потім почався ковід. Тепер почалася війна, і ця справа просто затягнулася. Була домовленість з Греко-католицької церкви, що вони якби цю справу нею займаються. Олег Лучка, протопресвітер Житомирський Української греко-католицької церкви, каже, щоб завершити перереєстрацію каплиці, потрібно нотаріально зареєструвати право власності на храм. Деякі кроки зробила вже Римо-католицька церква для того, щоб ми офіційно могли її передати. З нашої сторони наша Українська греко-католицька церква теж зареєструвала громаду Святого Миколая. І, власне, мене призначила адміністратором цієї парафії. І вже в законний спосіб ми через нотаріально завірені документи ми маємо одні одним передати і прийняти цю будівлю. На жаль, справді це триває досить довго. Новостворена громада Української греко-католицької церкви готова реконструювати храм та відновити у ньому служби, каже Олег Лучка. Вікна, двері, протікає дах. Я вже готовий це законсервувати. Я знайду на це кошти, та їх треба небагато. Якщо мені дадуть дозвіл це зробити, літом ми замуруємо вікна тимчасово для того, щоб вандали не проходили всередину. Ми позакриваємо дири, щоб не просікала сюди вода. Ми готові це зробити, але щоб нам тільки не перешкоджали. Для початку відновлення каплиці потрібно розв'язати проблему доступу до храму, питання земельної ділянки, каже Олег Лучка. Олена Бабушко, завідувачка сектору з питань охорони культурної спадщини, каже, що звернення від релігійної громади стосовно земельної ділянки є. Були звернення в міську раду стосовно виділення земельної ділянки, але це питання зараз потребує довивчення. Його постійно знімали і відправляли на довивчення. Ми готові допомогти в цьому, але ми повинні працювати з власником безпосередньо. Хто зараз власником? Римо-католицька церква, в майбутньому греко-католицька церква. Вони повинні в першу чергу зробити правочини греко-католицька церква на цю будівлю. І потім будемо різними шляхами допомагати відповідно чинного законодавства. 4 квітня 2023 року релігійна громада Римо-католицької церкви уклала охоронний договір, але до вирішення всіх юридичних питань передачі каплиці громада Української греко-католицької церкви відновлювати каплицю не зможе, каже Олег Лучка. Після завершення передачі потрібні будуть гроші на реконструкцію будівлі. І ми б дуже хотіли мати те співфінансування з міської ради. Ми б дуже хотіли створити якийсь фонд відновлення каплиці Святого Миколая на Охрімовій горі, для того, щоб кожен зміг з житомирян долучитися до відновлення. Можливо, хтось з спонсорів, з донорів, які цінують пам'ятки архітектури в Україні. Олена Кучмій, Олександра Циплюк, Суспільне новини, Житомир.